Книги сучасних українських письменників, література про видатних людей та наукова. Їх військовим передає Хмельницька обласна універсальна наукова бібліотека, розповідає директорка Катерина Чабан. За її словами, роблять це раз в 3 місяці. Цього разу передали 182 книги. Бібліотека українського воїна. Ця акція у нас триває з 2015 року і була ініційована Національною бібліотекою України імені Ярослава Мудрого. І вона триває по всій Україні і має за мету підняття бойового духу наших українських воїнів. Катерина Чабан каже, ці книги бібліотека не купувала, їх принесли люди як благодійну допомогу. Більша частина примірників, як розповідає директор 15-го гарнізонного будинку офіцерів Олександр Попов, поїде на передову. Книжки видаються безпосередньо, як і в зоні проведення операції об'єднаних сил, також відповідальним військовослужбовцям, які відповідають за поповнення пересувних бібліотечних бібліотек в зоні проведення операції об'єднаних сил. Книги для військових зони ООС повезуть відповідальні особи, розповідає начальниця бібліотеки 15-го гарнізонного будинку офіцерів Альона Синькова. Також, за її словами, на території будинку офіцерів та у 5 військових частинах Хмельниччини діють пункти видачі книг. Загалом користується попитом сучасна українська художня література. Більшість жінок люблять читати, звичайно, жіночі романи, користуються попитом також детективи. Військовослужбовець запасу Олександр Українець на пункті видачі бере книгу про історію України. Почитаючи кожну книжку з історії України, щось береш для себе, порівнюєш. Книги для таких пунктів надає обласна бібліотека для юнацтва. Про це розповідає її директорка Тамара Танчук. За її словами, започаткували проєкт у кінці минулого року. Цим займаються наші працівники відділів обслуговування, які чудово знають бібліотечний фонд і знають, як задовольнити попит. Добирає книги для однієї з військових частин Хмельниччини провідна бібліотекарка Вікторія Задорожна. За її словами, там військові запитували фантастику та історичні видання. Бібліотекарі періодично замінюють літературу. Ми безпосередньо спілкуємося з бібліотекарем у військовій частині, якщо він є. Якщо ж немає, тоді виясняємо так шляхом спілкування з військовослужбовцями найбільш такі цікаві читацькі запити. Як розповіла директорка обласної бібліотеки для юнацтва Тамара Танчук, їхній заклад передає через волонтерів також книги для військових в зону операції об'єднаних сил. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.